Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені 3D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA 16 на ПК. Сьогодні ми будемо грати знову з Торонто. Чому знову? Тому що календар у нас дуже дивний. Останні матчі у нас, дивіться, Торонто, ми виграли 2-0. Потім два матчі з Монреалем, ну тут взагалі. Лише вони запам'яталися сейвом нашим від удару Дрогба і нашою активністю, більше нічим. Дві нічі по 0-0. І тепер знову Торонто. Тобто 4 матчі, мабуть, це виїзд в Канаду чи що, і ми постійно граємо з ними. Ну, нехай. Потім буде ще дербі з Нью-Йорком. Думаю, нас випустять. Будемо мати надію на це, бо дуже я сумніваюсь, що без нас хоч щось зробиться. Що виграє команда без нас, хоча зараз і ми не забиваємо. Незважаючи на те, що наш футболіст – це голкіпер, але ми не забиваємо і команда не виграє. По 16-й годині граємо на легенді, як завжди. Френк Лемпард буде в складі, значить, якщо нам дають ним потренуватися. У нього там взагалі зараз уже швидкість така 33 чи щось таке. І у Торонто, подивіться, стадіон 23 травня. Оце так-так, оце неочікувано. Маленький стадіон. І он наші зліва. От подивіться, на цьому стадіоні нашим глядачам дають два сектори. І те, таких маленьких. На нашому стадіоні, скільки ми тоді рахували? Десь біля 10, а то і більше секторів дають для гостей. Майкл Бредлі. 27 років, 15 матчів, 0 голів. Він центральний півзахисник. І це, мабуть, його і показує. Так, капітан команди Торонто. Тут також є Джо Вінко. У нас капітан Лемпард. А, Бендік. Щось таке знайоме. Бендік на воротах. Алтідор, Джо Вінко, Бредлі. І тут начебто ще був Шейру, так? В Торонто начебто Шейру був. У нас Ангеліно знову виходить, Менія, Лемпард і Вілья. Пірло на заміні, ну Пірло вже все, по-моєму, загинається. Тому що його випускають десь на 30 хвилин, і він все одно його не помітив. Так, Бенуа Шейру таки є, але на заміні сидить. Вілсон Маутленд, сьогоднішній арбітр. Наша команда розпочинає. І треба одразу забувати. 2-0 ми виграли в попередньому матчі у цієї команди, тому треба і тут вигравати. Але Джексон, як неочікувано, він зіграв в підкаті. І тепер у нас проблеми. Неочікувано Джексон звалився в підкат. І Джовінко, бачили, як швидко побіг від нас. Хоч у нас швидкість також немаленька. Пабло Альварес сьогодні справа разом з Іраолою. Так, ну і комусь треба так віддати, щоб не помилитись. Калле. Лемпард. І, ну це ж підстава. Лемпард, ну навіщо ж ти так? Треба бігти назад, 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 назад. Так, не збити свого. Ну і все. Все нормально, обійшлося. Не знаю, побіжить і побіжить, так? Віддамо трошки на хід. Це треба подивитися, якої національності оцей гравець, четвертий номер. Якщо якийсь скандинав, то Якобсен. Якщо американець, то Джейкобсен, мабуть, так. Віддаємо. Вілья. Ну все, це капець м'ячу. Хоча, дивіться, непогано. Треба забувати. Ах, дуже сильно повернулись. І щось останнім часом я так помітив, що наш голкіпер дуже довго готується до удару. Начебто раніше такого не було. Раніше він швидше бив. Старіє. Може, набирає маси.
обіграли. Ах, треба було віддавати. Вже треба було віддавати. Ангеліно поборовся. Пас на Калле. Калле. Віддає і головою. Головою, дивіться, ми вперше. Ні, не вперше. П'ятий раз якимось чином ми головою навіть зіграли. Ще кутовий, кутовий, кутовий. Це наш шанс. Куди ти подаєш? Кудись не туди. Ловіц. Ловіц. От тут десь зараз віддасть вже сюди передачу. Десь тут. І Бредлі навряд чи помилися. Цей нормальний такий гравець начебто. Перкі оцей, він мене, я пам'ятаю, він блокував наші удари. І тепер дивіться нормально, Вілья. Вілья, ну що ж ти там? Все. Контратака. Контратаки вже не буде ніякої. Пабло Альварес. Влучає в свого. І Чепмен цим користується. Тепер треба назад бігти. Алтідор, удар, гол. Швидка контратака, бо треба в свого не бити, мабуть. І тоді буде все добре. Ми не встигли просто. Хоча бігли на всіх парах. Помилка захисту. Що не кажіть. Це не вперше наш голкіпер виходить з воріт. Тому треба вже звикнути до цього. І треба нормально пасуватись, нормально прикривати. Збивати, якщо треба. А так, звичайно, коли Алтідор виходить на порожні ворота, то він забиває. Ну це нормально для нормального професійного футболіста. Ну тепер сухий матч нам зіпсували, тому нам все одно. Тепер ми будемо працювати на перемогу. Удар. Руки. Руки пенальті. Ну давай, Вілья там, чи хто буде пробивати, давайте тільки без приколів, будь ласка. Голкіпер нехай, навіть якщо ми помилились, хоча це не так, то ось виправлення. Будь ласка. Вілья, нас не пустять, давайте просто переведемо. Вілья, ну! Ну нарешті! Ну все, герой матчу. Гарна форма, найкращий, виправдовує всі сподівання, забив другий м'яч в МЛС. Оце молодець. Оце молодець. Ну, добре, що хоч не промазав, як Ель Кабір це робив в Аляхлі. Добре, 1-1. І тепер переможний м'яч. Вгадайте, хто повинен забити. Або заробити ще один пенальті. Так, пресингуємо одразу. 6 хвилин нам знадобилося, щоб зрівняти рахунок. Це дуже добре, що одразу. Льовіц. І ось сюди на Алтідора буде давати? Ех. Чепмен. І треба. Назад бігти. Боджовінко проб'є і заб'є. Ну куди ж ти? Ну як же ж ти ж ногою махав своєю захисник. Ну що ж ти такий? Ну це капець якийсь. Ну тут отак повинні грати якось наші гравці зіркові. Отут бачите, Алтідор вийшов, забив. Джовінко вийшов, забив. А наш тільки може з пенальті. Ну там же начебто ногою махав. Ну це було... Краще б він не на ворота біг, а пресингував би. А то він підстраховувати побіг. Хоча бачив, що голкіпер вже біжить, і треба було тільки не дати пробити. А так він від нього втік, і Джовінко взагалі без будь-якої допомоги, без будь-якої перешкоди бив. Тому. Ну що, що тут зробиш? Невдалий матч, це вже ясно, тому що коли це ми два м'ячі пропускали, ще й таких. Не те, що ми там стояли на воротах, а те, що Торонто скористалось тим, що ми в атаці. Удар. Кутовий. Ну ми одразу створюємо момент. Але, на жаль, не реалізували його. Подача. Ну і що це?
На жаль, прийом з такої подачі у нас голкіпер не приймає. Другий тайм треба буде ще більше бігати, вже взагалі. Будемо пресингувати навіть коли вони на нашій половині поля, бо це капець. Не Вілія, а Пірло виходить. Ну що, таке буває. Ми стояли на нуль дуже багато матчів, а тепер пропустили двічі. Макнамара. На Вілію хотів віддати, але не вийшло. Що? От що тут було? Ну, звичайно, він буде тягнути тепер. Що, подача буде? Ні, не подача. Ну, пресингуйте, давайте. Ми ж команда. Чи як забивати, так тільки голкіпер. А як пропускати, то все, також голкіпер винен тепер. Давайте, програємо разом, виграємо разом. Ну, куди ти побіг? Так, ну зараз можемо отримати ще один, якщо підемо пресингувати, але... Ну, наші ж не відберуть. На жаль, у нас такої людини, яка підбігла б і відібрала м'яч, немає. Подивіться, вони, звичайно, без перешкод собі віддають паси, б'ють. Оце таке. От тут трошки завадили, одразу Алтідор чомусь нормально не пробив. Все, побігли. Давайте, всі в атаку вже. Треба двічі забивати. Мікс виходить, це надія наша, що хоча б він може віддати передачу. Мулінс. Мікс. Ах! Непогано було. Бредлі. Ну все через Бредлі у них будується. Так. І от бачу! Мулінса. Мулінс, удар! Та куди ти б'єш? Що це за удари? Я розумію, у голкіпера у нашого такі удари, але ніяк не у Мулінса. Джовінко пішов на заміну. Краще б він пішов би раніше на заміну. Шейру. Ну і арбітр не дає пресингувати, бо тільки доторкаєшся до них, все, одразу штрафний удар. І куди він подавати буде? Ні. Подає. Пірло виграє головою. Це диво. І що, штрафний. Сюди давай. Ясно. Фейсі. 20 хвилин, ще можна забити двічі... Легко, тільки треба створювати моменти. Макнамара, Каллі. Удар! Взяв м'яч! Ну що ти прешся? Гарна передача. Хто віддав? Каллі. Каллі віддав, у нас прийом навіть крутий. Ну і тут вже... Якби тут Бендік це і врятував, ну взагалі. Можна закінчувати кар'єру. Чудово. Чудово, гол, 2-2, і треба зараз ще більше сил покласти, щоб забити третій. Ну що, ми створили два голи. Ну і двічі, звичайно, могли б врятувати, але всі ці голи в порожні ворота, вони дуже сумнівні. Сумнівні, хто винен? Винна команда. І тут напрацювала команда. Все-таки ми не створили самі момент, нам Каллі віддав гарну передачу. Те, що ми розібрались краще, ніж Давід Вілія, це так. Так, ну давайте одразу з першої атаки знову не забивати нам. Бо це занадто буде. Три рази пропустити в порожні ворота. Це вже ні в які ворота. Перкі. Так, ну як же ж його попресингувати, щоб не пропустити м'яч? Нормально, бачите? Прикрили. Так, ворота були відкриті, але знаючи уміння цих супергравців, то цього вистачило. Ми спровокували його на удар, ну і було мало шансів, що він влучить з гострого кута. Тому нормально. Так. Де м'яч? М'яч не у нас. Мікса ми трошки збили. Шейру, і що там? Невже знову? Невже це знову буде? Фейсі.
Менія і... Так. Як у дворі. Ми вже граємо як у дворі, але ну куди ж ти? І... Давай, Менія! Ой, Менія! Оце так сейв! Ну так, ми помилились. Звичайно, все добре зробили, крім цього пасу. І Менія рукою, але врятував. Але врятував чи надовго. Бо кутовий дуже небезпечний. Подача. Буде удар! Фіфі треба, щоб нам влетів третій м'яч. І нічого ти з цим не зробиш. Тому, будь ласка, щойно нереально впустив ворота, можна було забити, ну там один мені якийсь стояв. Ні, вони не забили. Зате отут, головою чітко. Ну, фіфа як завжди. Треба, значить, заб'ють. Ну і ми можемо програти тепер цей матч. Ех, а не помилились, при передачі не було б всього цього, але вже нічого не зміниш. Вже тільки можна створити ще один гол, гольовий момент. Удар! Він... Чи він вкопався в землю, чи що? Що це за удар такий був, не зрозуміло, але... Ну не прикривай, хай викидає! Чого ж ти бігаєш біля нього? Ти що дурний? Ти ж тягнеш час! Дай йому вже викинути, навіщо ти перед ним бігаєш? Ну от, будь ласка. Так, багато помилок сьогодні від нашого голкіпера, але не треба забувати, що два голи не без нашої участі. Тому, як завжди, програла команда. Не змогли ми витягнути цей матч. Навіть зважаючи на купу помилок своїх. Ну, нічого страшного. Звичайно, нам зараз понизять дуже сильно рейтинг, тому що... Три м'ячі це забагато. Так, давайте повторимо, але спробуємо штрафні замінити. Так, як це? Змінити завдання. Середнє, ось ці штрафні візьмемо, але я впевнений, що ми можемо пройти на F, тому це може бути одноразово. Це тренування може бути одноразовим. Ох, який матч, просто переплітались супервдалі моменти з неймовірними помилками. Ну, тут уже нічого не зробиш. Без цього ніяк. Це, мабуть, перший такий матч, коли, може, не перший, там, другий, але дуже мало таких матчів, коли ми так напропускали. Три м'ячі не пропускали точно, а ось те, що в порожні ворота, ну, що тут зробиш? Така доля голкіпера-бомбардира. На те він і бомбардир. У нас 8 м'ячів, ми кращий бомбардир нашої команди. І цей матч сильно не впливає на індивідуальні показники, але, на жаль, впливає на командні, тому що 0 балів. Рефлекси у нас 81, тому що 1 бал ми здобули щойно після матчу. Так, нічого, будемо злішими в наступному матчі, значить. Пірлом. Ну, такий хитрун. На полі б так хитрував. Ну, бачите, наші гравці, або ми відбиваємо, ну це добре. А можуть і не влучати в ворота. Ну, мікс це, звичайно. Так, Тейлор. Куди? В ближній кут пропустили? Ну це взагалі... Ближній кут не можна було пропускати. Ну і зараз, вгадайте, хто зіпсує тренування. В ноги кинувся, але все одно не спрацювало. Добре, що на А. Ну а ми готуємось, звичайно, до тих штрафних. Вони повинні додати більше на дальній удар. Але... Щось я сумніваюся, що ми проб'ємо того голкіпера своїми мега-штрафними. Ну, спробуємо. Треба спробувати щось новеньке, щось важче. Цікаво, що більше дає? Легке завдання виконане на А? Чи середнє завдання виконане, ну, хоча б на Д?
не ясно, поки не ясно, ну і дуже важко, мабуть, прослідкувати за цим. Наступне тренування, і ось, воно низом пробувати взагалі протипоказано, а як пробити голкіпера? Над стінкою ми не вдаримо, тому треба якось в кут голкіпера, якось ось туди забивати. Але він змістився, і тепер треба, ну, ідеально, просто ідеально пробивати. Ну, це було ідеально, але занадто ідеально. Ще один. Так, Голасо. Дев'ятий номер, це ж цей наш конкурент стоїть. Так, ну, я не знаю, чи я перекину цю стінку. Ну, я спробую все одно в кут, отуди. Так. Ну, і... Бачите. Дуже важко. Будемо до кінця проходити. Остання спроба, як завжди, буде на F, мабуть. Так, ну давайте спробуємо тепер перекинути цю стінку. Ну тут чітко. Ну давайте спробуємо, добре. Ледь взагалі натисну, ЛБ... Ну, бачите. ЛБ не допомагає. При нашому ударі це... Ніщо. Ой-ой-ой, не та клавіша. Це ж треба. Чудово. Ну такі от, з такою стінкою ще пробиваємо. От з такою дуже важко. Так. Де? Ну це... Я бачу, що ми можемо краще. Отут в дев'ятку ми не влучили. Зараз витягне дуже маленька сила. Ого. Ну, такого я не чекав. Це дуже велика сила. Поперечка. І? Ну, що таке? Підкрутка стала дуже класною у нашого голкіпера, чи що? О, ну це ідеальний. Так, ну, ці, от такі треба забивати точно. Може бути мало. Ні, нормально. Між головами. Вдарили. Так. Витягнув. Ну і знову поперечка. Що ж ти з ними будеш робити? Звичайно, нам треба ідеально бити, тому ми і намагаємось. Намагаємось і більше сили дати. Оце може в стінку бути. Ні. F. Ну. Це ми можемо краще. Це ми можемо краще називається. І... Стійка. Ну що ж ти будеш робити? Від стійки, дивіться, одразу 2031 бал. Так, ну ці треба забивати. Є. Вже трошки остерігаємось. Ще один. Так, ну вже де повинно який бути. Так, ну давайте ще трошки ризикнемо, і зараз буде поперечка. Ризикнули, але ризикнули не в тому. Чомусь сили забагато дали. Чудово. Дві спроби ще. Так, ну це сила начебто нормальна. Є. Так, ну оці треба забивати. Ось так десь і... Стійка й вилетіло. Ай-яй-яй-яй. Ну зараз дуже все вирішується зараз. Оце має бути гол. Має бути гол! Саудерс, ну ти і чмо. Я так скажу. Ну все, на Б, мабуть, ми зараз помилимось в останній раз. Ну, Саудерс, ну, звичайно, от те, що Саудерс бере наші штрафні, це ясно. Він наш конкурент, він повинен показати, що ми відстій. Але ми штрафні б'ємо, тому. Так, ну що там? І ми таки виконали, дивіться, треба пропустити голів не більше 1,6 за матч. Ми 0,8, навіть пропустивши 3 м'ячі, ми 0,8, тому що 3 матчі було на 0. Ну добре, добре. Так, ну і давайте зараз, що там? Там вже нове тренування, ні? Ні, не нове тренування.
І трошки до 78 нам не вистачає. Так, ну давайте вже прокрутимо, чи що. Немає тренувань, бо день гри. Ага, це початок тижня. Все ясно, що нас випускають, чи ні? Так, випускають в дербі Нью-Йорка. По-моєму, ми програли перший матч з Нью-Йорк Red Bull. Так, давайте нам чорну їм ось таку. Ну і все, давайте, ми зліші, ми тепер маємо забивати. Забивати, тому що треба вже виграти. Уже три матчі не виграємо. І можемо поставити під питання вихід до плей-офф. Ой, Вілію навіть не хочу. Навіть не хочу. Давайте старт. Це може поставити під питання наш вихід в плей-офф. Переходити в іншу команду я не хочу. Хочу сезон хоча б зіграти в Нью-Йорк Сіті. Тут нормально я розвиваюсь. Все-таки, як би там не було, мені тут довіряють. Звичайно, один невдалий матч не може вплинути на те, що тренер все-таки у нас трошки думає. Трошки думає і бачить, що з 16 м'ячів команди 8 забив голкіпер. Тому випускає нас і далі. Мікс справа, а це навіть не впізнаю, хто це такий, мабуть. А, це Бровський був, п'ятий номер. Хоча Бровський начебто, може помиляюся, чи в FIFA 15 він був схожий. Можу помилятися. Ні, Іраола, п'ятий, це був, значить, ні, Бровський, бачите, Бровський такий схожий, це був шостий номер, значить, Джон. Так, Райт Філіпс, але не той, по-моєму. Сем також не той, Верон не той. Ну, немає тут вже Анрі, тому... Тому Red Bull трошки не такий став. Ну і розпочинаємо. Розпочинаємо матч. Хто розігрує, мабуть, Red Bull, але нас це не цікавить. Ух, який. Ух, який. І побігли вперед. Головне, щоб не настав період FIFA в кар'єрі, от період сезону, коли нам постійно будуть забивати в порожні ворота. Бо таке буває у FIFA, що щось їм стукне в їхню віртуальну голову, і одразу вони забивають нам постійно. Так, отут є гравець. Поку. Ох, Поку, ох, він такий товстий. Лемпард, так? Чи хто це так нас підставив? Так, капітан команди. І тепер зараз нам ще й заб'ють гол. Ні, не заб'ють, нормально. Я аут хочу вкинути, можна, ні? Мікс. Що, випустив? Що, знову період спаду нашої команди наступає. Пам'ятаєте, також був такий період, що ми не могли налаштувати свою команду нормально і... Біжимо. 20 сейвів, вибір позиції. Чудово. Калле. Ох, як небезпечно, наші грають, це капець просто. Ну от, от, такий настав цей період, коли наші дуже багато помиляються. Тому треба бути вкрай обережним зараз. Таких помилок не було в попередніх серіях. Навіть з Монреалем, я не пам'ятаю, щоб аж так помилялись. Так, помилялись, але не так сильно. Ці два матчі просто жах. Не дають нам змоги вийти в атаку. Підставляють постійно. Сем. Важкий період, треба його пережити. І пережити без втрат, або з мінімальними втратами. І кутовий. Так, ну що, на виході зіграємо чи ні? Хто знає, куди він буде подавати? Подає, і тут наші! Мають бути руки, кулаки. Ні, не зможемо відібрати одразу. І що, удар буде якийсь? Ну де, де пресинг? Я ж кричу! Оцей значок означає, що я кричу нашим пресингувати, але ніхто цього не робить. Калле.
Іраола, і тут не помилитися. Давай вже мені, мабуть. Я сам знаю, що робити. Бровські. Бровські. Давай я тут. Ясно. Лемпард. Лемпард. Що творить Лемпард? І треба забирати м'яч. Мабуть, як захисник вже, а не як голкіпер. Поміняємось з Менією. Це ж він. Менія. І... Ну чого ж такий гальмо? Я натиснув вже кілька разів впасти, а він такий гальмо. Може через те, що він знав, що м'яч не летить у ворота. Подивіться. Навіщо тоді вже падав, якщо знав? Іраола. Лемпард, ну от до нього краще не наближатись, бо він такі паси потім дає. Бачите? Поку. І що це за? Це червона! Рудому червона! Давай, витягай задню... О, молодець! Маккарті іде додому, тому що так грати не можна. Дивіться, щось на очі показує. Може не бачить? Ну буває, ну він взяв і зніс просто нашого гравця ззаду. Не пускають в напад. Поки добіжимо, зараз наші вже втратять м'яч, мабуть. Не знаю, перевага це чи ні, що я знаю, що FIFA може приготувати нам і що можна чекати від неї. От бачите, в тому ж моменті з кутовим. Так, Менія врятував, але я сказав, чи надовго. І одразу ж після кутового нам забили гол. Не знаю, перевага чи недолік. Але ми обігруємо гравця. Так, і от сюди поку, поку. Так, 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 так. Є. Мікс. Ну от, от, от як їм давати паси після цього? Ого, я не думав, що ти так відкинеш. От, погано, що я не знаю, що від свого гравця часом чекати. Тому що він часом грає хто знає як. І коли ми проходимо, звичайно, свисток арбітра. Тому що так треба. Так, треба 0-0 знову, але ми мало атакуємо. Дуже мало атакуємо. Мало ми з м'ячем. Треба більше. Не наш голкіпер, а взагалі команда. Мало з м'ячем. У нас моментів взагалі немає. Так, що там? Що вони там вже творять? Так, поку... От зараз зачекай, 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 зачекай. Все, прикрили. Ой, Бровський, ой, Бровський. Ну що я хочу від лівого захисника? Звичайно, звичайно, це передача. І те, він міг і гірше дати. Так, поку розберемось, ні? У кого м'яч буде? Мікс, відкинь. І? Оце у нас передача була, як у Бровські. Третього не вистачило, і третій це був Давід Вілья, який би перекрив всі можливі паси у голкіпера. Ну як? Ну ми третій момент в своїй кар'єрі такий не реалізовуємо. Ну як ти? Ну чому ти правою б'єш? Ну от чому ти правою б'єш? Нормально ж прийняли, я вже не поспішав. Я вже знав про ці моменти. Я двічі вже поспішав в таких епізодах. Тут я вже, ну все, вийшов на ударну позицію. Натиснув начебто взагалі в ближній кут, але він підлаштувався під праву ногу і вдарив не точно. Ну буває. Буває, потім у нас не вистачає очок після таких моментів. Звичайно, самі собі створили, самі перекрили цю передачу, але ж, ну, треба забивати. Ну, в таких ситуаціях треба забивати, особливо, коли бачиш, що команда відмовляється. Я не буду казати, що неспроможна, вона відмовляється допомагати, вона відмовляється забивати. Ну, катання м'яча, це щось ми таке бачили на початку кар'єри. Ну, не вистачає. Не вистачає у нас сил бігати по всій ширині поля. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. А чого ж ти такий несміливий? Ай, прийом, прийом поганий. Ну, звичайно, той лупив з усієї дурі, і ми не змогли прийняти. Ну, от що там Вілья ходить? От чого ти ходиш?
коли голкіпер бігає і навіть наших 76 може не вистачити. Ну, це якась гра в собачку називається, тому що нас просто... Скинь, мабуть, мені. Я вже розберусь. 1-0. А, ми не програємо, тому можна порадіти. Так, чудово. Чудово. Ризикнули, звичайно, Поку може і сам забив, але ми краще розібрались. Йому записалась гольова передача, тому він також має вигоду для себе. А ми забиваємо дев'ятий м'яч. Звичайно, там дуже небезпечно ми били, але який же простий гол ми заб'ємо. Наш голкіпер забиває тільки з рикошетами, тільки з... Або з рикошетом, або суперкрасиві м'ячі. Ой-ой-ой, зараз може бути погано дуже. Треба пресингувати раніше. Я щось затримався на лінії воріт. Ай-яй-яй, зросту не вистачило, це ж треба? Зросту не вистачило, капець. Так, низький зростом наш голкіпер, і тут нічого не зробиш. Подивіться. Я змістився, бо ближній кут прикривав, і якраз цього не вистачило, бачите, от трошечки там не зачепили, ну трошечки. Ай-яй-яй-яй-яй, щось почали багато пропускати, це погано, що робить Лемпард? Лемпард неадекватний, тому треба його, мабуть, змінювати. Калле. Де там м'яч? У наших начебто. Ну що це за передача? Я ж не просив навіть, це вже Пірло. Ну, наші старпери, я їх колись називав зірковими гравцями, але тепер вони якісь старпери. А як, м'яч проскочив просто через ногу, чи як? Це розуміти. Так, ну це ризик зараз в моєму виконанні. Дуже великий ризик. Бо бачу, що FIFA в цій серії налаштована забивати нам багато і з різних позицій. Ну що ж ти будеш робити? Та капець якийсь! Не серія, а лайно! Що це за матчі пішли такі? Забили двічі, але я можу сказати, що це невдала серія. Ну як, коли це таке було, щоб я забивав двічі, а це була не вдала серія? Ну капець якийсь, і ще й хто там кого завалив? Самі попадали. Ох, FIFA, дякую тобі за те, що ти псуєш мені все. Дуже дякую. Звичайно, може і ми трошки неграмотно грали в цьому епізоді, але... Але, ну що це за передача? Треба забивати ще один, може тоді хоч трошки буде серія. Удар! Зубар якийсь, і тепер... Давай передачу сюди кудись. Це не передача. Ну і свисток. Супер. Два матчі ми зіграли, двічі забили, начебто все добре, але пропустили скільки? 5 м'ячів. Ну такої невдалої серії я просто не міг очікувати. Ну таке буває. Таке буває. Ви все бачите самі. Так, багато напропускали в ці порожні ворота. Ну, це такий період. Зараз його треба пережити нормально, достойно. Сприйняти це вже нічого ми не можемо змінити. Наша команда не забиває, забили один раз і зробили це з пенальті, який заробив наш голкіпер. Ну що тут зробиш? Що тут зробиш? Попереду трансферне вікно, я переходити нікуди не буду, тому що, ну це якось зараз так запропонують, наприклад, нам якісь Лос-Анджелес Гелексі, так, які там в своїй конференції третє місце. Я перейду і буду такий красавчик. Ні. Будемо намагатись тягнути нашу команду, як би там не було. Будемо виправляти помилки. Не виправимо помилки. Будемо якось боротися ще й з помилками.
забивати може більше. Треба реалізовувати, звичайно, такі шанси, які нам надають, особливо голкіпер, який нам віддав пас, але права нога часом кривенька у нас, тому нічого не зробиш. Нічого страшного, треба дивитися вперед. Один матч, два матчі, одна серія нічого не вирішує. Я думаю, ви також це розумієте. Тому підтримайте нашого голкіпера великими пальцями вгору. Зараз, особливо зараз, нам це потрібно в такий важкий період для команди. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Дені 3D. Побачимось і будемо забувати ще більше. На все добре.